На Херсонщині банда озброєних розбійників напала на далекобійника. Чоловік їхав з Одеси до Запорізької області. При собі мав 370 тисяч гривень готівки. На ці гроші і спокусилися грабіжники. І перед світанком на трасі напали на кермувальника. Пощастило, в цей момент неподалік були правоохоронці. Спасли мою життя. Вовремя оказалися на происшествии, які де не хотіли на мене напасти. Люди вооружені з ножом і це. Банду розбійників, яка полювала на далекобійників, затримали одеські поліцейські, так би мовити, на гарячому. Правоохоронці встановили, що це вже не перший такий напад. Зловмисники ретельно підготувалися, провели візуальне стеження за автопідприємством, звідки прямував обраний ними об'єкт. На автозаправці непомітно порізали шини вантажівки і дочекалися вимушеної зупинки фури. За даними правоохоронців, члени банди розбійників – жителі Одеської області. Щоправда, зі скількох зловмисників складалася група та скількох затримали, у поліції не уточнюють. При них вилучено ніж, стяжки, балаклави та газовий балончик. Наразі зловмисники затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За даними правоохоронців, членам угруповання вже повідомили про підозру за розбійні напади. Їм загрожує до 10 років ув'язнення.